видовищні поєдинки з потом і кров'ю. Кубок Вінницької області з фрі-файту розіграли серед 40 спортсменів не лише з нашого регіону, а й Житомирської та Київської області. На ринзі змагалися фріфайтери у 5 вікових категоріях. В розділі «Real Fight» серед чоловіків 19-20 років і старше 21-го поєдинки часто завершувались достроковою перемогою. Були й такі, яким доводилося битися з набагато сильнішими спортсменами. Тому що я прийшов, у мене не було опонентів, як дуже часто буває в моїй категорії. Тому що це така дуже унікальна категорія між 75 і 93+. Тому що ця категорія зміщає з собою скорість бійців в весовой 75, как вы видели, они быстрые, выносливые. Плюс совмещает с собой хороший такой удар 93+. То есть это универсальная категория, как я считаю, и бойцы в этой категории очень универсальны. У розділі Limited Fight борцям з 10 до 18 років заборонялося вкладатися в удари, але через це поєдинки не були менш насиченими. 12-річний Богдан вихваляється. Виграв бій достроково. Больовим прийомом у цьому, зізнається, йому допомогли сильні руки. У мене сильний удар, як наставник говорить. Я чувствую бой. Я дуже волнувався. Був как бы, такий мандраж. Я не знав, який у мене противник був. Було не по себе. Але я вийшов і показав свою техніку. Спортсмени виступали у синьо-жовтих кімоно, що говорить не лише про любительський рівень змагань, а й має символічну цінність. Дуже все просто. Знизу синя жилетка, зверху і штани жовті. Це означає національні цвіта наші. А також є ще зверху одягається чорна накидка. Це значить, що все темні времена на Україні. І ми робимо все, щоб ці времена стали краще, світліше. В загальнокомандному заліку перемогли господарі рингу. Збірна Вінниччини під керівництвом тренера Ігоря Дашливенка. На другому місці – Київська область, на третьому – Житомирська. Перше місце – це серед дорослих, це присвоєння розряду кандидата в майстри спорту. І найголовніше, що представники, які будуть займати перші місця, вони будуть входити в збірну області, яка буде готуватися до Кубку України, який проходитиме з 27 березня по 1 квітня у Київській області. Чемпіони у кожній ваговій категорії, окрім кубків, отримували звання кандидата в майстри спорту України. Організатори турніру Вінницька федерація фріфайту та обласний осередок Батьківщини молодої сподіваються, найближчим часом наші спортсмени достойно представлять регіон на всеукраїнських змаганнях. Олена Літвіцька, Діана Мельник, Костянтин Откідач. Корисні новини. Телеканал «Еверест».